Там живопису практично немає. Це просто зображення. Там культи повітряні, там дракони, там крокодили, слони, все таке інше, що передавало. Я свідомо від цього відійшов, тому що ми місто камерне, місто європейського зразка. Відповідно, що ця камерність архітектурна вже підказує камерність і художню. Відповідно, бачите, оця картина, вона має все на все 3 метри на 2. Але вона з містом насичена так, що її можна розглядати як 20-метрову картину, на якомусь там, на якісь багато поверхів. Тобто зміст часто виходить за рамки розміру. Ось. А коли зайшла мова про продовження цієї теми, то тут це якби мені запропонував щось продовжити. Недовго думав, ну що ж, просто чорновіс не пише, що це бренда мало, треба якийсь символ чернівець. Ну і всі, напевно, чули вислів Георга Гайцина про те, що в Чернівцях було більше гарень, ніж кав'ярня.